Шановні депутати, не думайте ви всі, що ви для нас всі там такі шановні. Далеко ви не всі там такі шановні. Бачучи, як ви себе поводите в парламенту, як в п'ятницю під кінець робочого дня по 14-17 чоловік залишається, ви знаєте, нам стає прикро за таких депутатів, прогульщиків, кнопкодавів. Знаєте, що в країні як робиться? Знаєте, що війна? Нам би не хотілося цього робити, але ви все робите для того, щоб ми прийняли адекватні міри. Ми вимагаємо від вас, вимагаємо, накінець-то хватить людям дурить голову від виборів до виборів. 12 років у вас одна і та сама пісня. Досить, зніміть з себе депутатську недоторканність. Досить нею прикриватися. Якщо ви хочете бути рівні українцями, то покажіть це. Досить свавілля суддів і їхню також недоторканність. Як може бути суддя пожиттєво призначений? Такої норми в законі не повинно бути. А депутат, якщо він рівний, так він має бути рівний, а не прикриватися депутатською недоторканністю. Якщо ви думаєте, що вона вас спасе, я людина адекватна. Я за свої дії відповідаю. Але я вам можу сказати і інше. Якщо ми зберемося під Верховною Радою, і ви думаєте, ваша недоторканність вас спасе, допоможе чимось, то я не знаю. Є хлопці, настроєні, які показати вам того, що ваша недоторканність зовсім ні від чого не спасає. Що ви зразу станете доторканими, дотяжними. Тож ми вимагаємо депутатсько-суддівську недоторканність зняти повністю. Питання суддівської, пожиттєве призначення судді, зняти повністю. 5 років, переатестація, знову 5 років. Голову суду має вибиратися району, має вибиратися на виборах, а не призначатися з Києва, з області і ще Бог знає звідки. В адміністраціях, в всяких кабінетах має голова призначатися, який має право буде звільняти свого підлеглого. Тобто, якщо хтось з нас судиться, і суддя веде справу, суддя приймає неправомірний бік, ми звертаємося, позивач звертається до голови суду, голова суду розглядає правомірність свого підлеглого. Виносячи одну-другу догану, після чого можна його буде звільнити. Також вимагаємо чіткі правила відкликання депутата, зняття депутатства. Тому що зараз склався парадокс. Ми не можемо відкликати ні депутата Верховної Ради, ні обласної, ні районної, ні навіть сільської. Нема чіткого механізму. Ми зарушники ситуації. Ми не можемо мера відкликати, якщо мер стає злодієм і починає красти, а міліція не може цього зробити, ми стаємо зарушниками ситуації. Ми мусимо терпіти 5 років. Ми хочемо мати чіткі правила для всіх. Пішов на вибори, наобіцяв у Золоті Гори море, 2-3 роки не виконав, зібрали підписи, відкликали, в нас перевибори. Хай 10 разів вони відбудуться, але на 11-го мера він же не буде обіцяти того, чого не може виконати, тому що це брехня. Хватить нас обдурювати. І ще одне. Звертається до Надії Савченко. Надія, ми з тобою. Ми розуміємо, що тобі зараз важко. І якщо буде надто важко, знай, розраховуй на нас. Тут позиції ніхто не залишить з передової. Ні один бієць не розвернеться і не піде. Але нас дуже багато є хлопців демобілізованих, яких зараз вдома. І якщо тобі треба буде підтримку, ти тільки скажи. За годину-дві там будуть сотні. А за сутку-дві там будуть тисячі. І ми тобі допоможемо зробити все. Не піддавайся на їхній вплив тим, що вони захочуть відправити тебе в Європу, щоб ти сиділа в Раді Європи, а сюди не мішала їм ловити рибку в мутній воді. Тож на нас завжди можеш розраховуватися та покладатися. Бо ми розраховуємо так само на тебе і на твою підтримку. Знаємо, що ти не здасться, не стихне. А депутатам починайте працювати. Не чекайте, коли ми прийдемо і заставимо вас то робити. Дякую. От і все. Завершенные кадры, которые буквально потрясли Польшу. Специальный репортаж из украинского поселка Широкино показал в эфире популярный польский телеканал. Журналисты побывали на позициях, которые удерживают боевики Азова. Ну, в сюжете неоднократно демонстрируется свастика, другие нацистские символы. И вот это многих поляков буквально шокировало. Дмитрий Петров, подробнее.
«Фашисты в окопах» – так, без всяких кавычек, не по-европейски, прямолинейно назвали авторы свой фильм. И у них есть на это полное право. Репортеры польского государственного телевидения Рафаль Станчик и Ярослав Гермозяк провели несколько суток под Мариуполем, где позиции держат печально известный батальон, а теперь полк «Азов». Поляки рассказали ровно о том, что увидели, не прибавляя ничего от себя. Мы собирались посмотреть, как же на самом деле выполняются Минские соглашения. Ну и, конечно, мы хотели посмотреть в глаза тем, кто воюет там сейчас. И вот из нашего репортажа, как мне кажется, зрители смогут понять, кто же укрывается в тех окопах. Бойцы Нацгвардии обычно охотно идут на контакт с западными журналистами, ну а к полякам сразу прониклись особым доверием. Даже вообще такая ситуация... Сразу после того, как мы приехали на место съемки, там произошла такая ситуация. В нескольких метрах от нас взорвались мины, так что нам пришлось упасть на дно окопа и так пролежать на земле довольно долго, рядом с солдатами, которые там воюют. В общем, мы сразу поняли, что мы на линии фронта. Ну а после такого, какие могут быть тайны от братьев по оружию? У бойцов Азова языки совсем развязались. В прессе появлялись сообщения о неонацистах, которые воюют в рядах Азова, о неонацистской символике, которую наносили некоторые бойцы того полка. Но многие из них тогда оправдывались, объясняя, что на самом деле они украинские националисты. А все остальное не более чем совпадение. И вот что они рассказали нам. У людей на Заходе. На Заходе есть такие подачи. Но это у вас там на Западе считают, если человек воюет за свой народ, за свою нацию, он нацист. Это эффект российской пропаганды. Многие сравнивают наш символ руны со свастикой СС. Так это можно нарисовать и кричать: «Смотрите, нацисты». Националист сражается за Родину. Националиста... Для националиста просто любить Родину – это мало. Надо ее защищать, особенно в тяжелые времена. А тяжелые времена наступили. И невдомек, что эти самые тяжелые времена на Украине наступили именно благодаря им. Вот, совсем ничего не стесняясь, даже показательно, на камеру, азовцы устраивают обстрел восточных окраин села Широкино. Днем... И ночью, стреляя из подствольных гранатометов, совсем уж наугад, чаще попадают по жилым домам. Так они защищают свой народ, уничтожая его. Но вот что удивительно, именно нацистскую символику можно встретить в Широкино повсеместно. Это только несколько примеров. То, что мы увидели во время одного выхода на передовую, это ли не аргумент? Не знаю, кому пришло в голову считать это нацистским символом. Это всего лишь аббревиатура. ИН – идея нации, идея народа. А потом этот местный окопный фюрер, которому всего-то 21 год, рассказывает Рафалю и Ярославу про Бандеру, о том, что тот был сильный духом, боролся за независимость Украины. Но вопрос, который задают авторы фильма, ставит его в тупик. А что ты скажешь тем полякам, которые потеряли в той борьбе родных? Слушайте, вот что я скажу. Было такое время, но вот сейчас, например, под Донецком украинцы убивают украинцев. Кто будет разбираться? Вот и тогда так же было. А потом, как бы между прочим, он рассказывает полякам, что форма, в которой он воюет, была поставлена из Польши в качестве гуманитарного груза. Дмитрий Петров, Вести.